Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області у зв'язку із погіршенням погодних умов тимчасово обмежила рух на ділянці дороги державного значення Н-24 Благовіщенське-Миколаїв через місто Вознесенськ. Шлях був перекритим з 12:00 до 15:00. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдаржи пояснив журналістам причини таких заходів. Пов'язана з тим, щоб своєчасно виконати роботи для обробки протижилетними матеріалами та очищення снігу, який обільно йде на Первомайщині, Арбузінщині, Деманьовщині, Новий Буг та інше. 87 спеціалізованих машин. Також залучена техніка цими районами для забезпечення проїзду до населених пунктів. Підтверджую, що в облавтодорі на сьогодні, як у генерального підрядника служби автомобільних доріг, техніки недостатньо. Також у Кіровоградській області через погіршення погодних умов з 15:00 закрито рух на чотирьох трасах М-04, М-13, Н-23, Н-14, які пов'язують регіон з Миколаївською та Дніпропетровською областями. Рух транспорту на зазначених ділянках обмежено з 15:00 11 січня 2019 року. Про зняття обмеження буде оголошено додатково. Тим часом на півночі та в центрі Миколаївської області в напрямку Первомайська та Кривого озера в ці хвилини йде мокрий сніг, утворилася ожеледиця. Там працює мобільна група Державної служби з надзвичайних ситуацій на транспорті підвищеної прохідності та додаткові групи від пожежно-рятувальних частин. Про це говорить речниця ДСНС в Миколаївській області Ілляна Пацюк. У Первомайському, Арбузинському, Врадіївському, Вознесенському, Новобузькому і Ланинському районах області. Також протягом дня підрозділами вилучено із проблемних ділянок доріг та заметів 12 автотранспортних засобів. Надано допомогу 27 громадянам. Директор комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» Наталя Горбенко розповіла про готовність підприємства до негоди. Підприємство в цілодобовому режимі чергує. В даний момент у нас 8 одиниць техніки. Десь о 15-й чергуватиме 11 одиниць техніки плюс один навантажувач, тобто 12-й. Техніка буде задіяна на антиожеледній обробці. Почнемо обробляти дороги відразу ж, як припиниться дощ. Сьогодні у Первомайському районі перекинувся бензовоз. Травмованих немає. 11 січня о 12:24 на пункт зв'язку 23 Державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка виникла на автошляху Р-75 Первомайськ-Криве озеро поблизу села Кумари Первомайського району. Внаслідок події водій не постраждав. Рятувальники, що прибули на місце, підняли транспортний засіб за допомогою тросу та спеціального автомобіля та поставили його на колеса. Далі він продовжив самостійно рух. Сьогодні, 11 січня, набув чинності закон номер 2227-8 щодо імплементації у кримінальне законодавство норм Стамбульської конвенції про протидію домашньому насильству. Кримінальний кодекс доповнено статтею, яка встановлює відповідальність за умисне систематичне вчинення фізичного, психологічного або економічного насильства, що призводить до фізичних або психологічних страждань. Розладів здоров'я, втрати працездатності, емоційної залежності або погіршення якості життя. Домашнім кривдникам загрожують громадські роботи, арешт або обмеження чи позбавлення волі.
Такі випадки, вони, їх досить багато, і знову ж таки, ми маємо випадок, навіть коли стосовно кривдника, який є власником житла, застосовувався обмежувальний припис, яким йому заборонили на 4 місяці проживати разом із постраждалою особою. Притягнення до відповідальності кривдників випадків є дуже багато, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність. От абсолютно з останнього це було звернення жінки, яка зверталася стосовно вчинення відносно неї домашнього насильства, економічного якраз домашнього насильства, економічного характеру. Кривдник виставляв її за двері разом із дитиною, дівчинкою 3 роки. І вона звернулася, неодноразово зверталася до поліції, його було 2 рази притягнуто до відповідальності адміністративної за вчинення домашнього насильства. І на сьогоднішній день також розглядаються вже документи в суді стосовно видачі чи обмежувального припису. А якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то ми маємо всі види адміністративних стягнень в даному випадку. Це штраф, це громадські роботи і це адміністративний арешт. Складно говорити ще поки що про кримінальні злочини, оскільки відповідно ця норма ще не набула чинності, яким чином буде вирішуватися це питання і яким чином буде, знову ж таки, в залежності суд буде встановлювати ступінь вини особи, ступінь того, що вона вчинила, і відповідно це можуть бути знову ж таки обмеження волі або навіть позбавлення волі. В переважній більшості це легкі тілесні ушкодження і особа за вчинення домашнього насильства, але притягається по статті не домашнє насильство, а за вчинення легких тілесних ушкоджень. І останній один із випадків таких був, це в сім'ї внутрішньопереміщених осіб, які відповідно проживали в Києві, і батько вдарив жінку, яка тримала 9-місячного малюка на руках, і відповідно вона впала, малюк також отримав певні травми, і особу було притягнуто до відповідальності за завдання легких тілесних ушкоджень. У четвер, 10 січня, було зіграно перші матчі Суперліги «Парі-матч» у 2019 році. «Київбаскет» переміг вдома сусідів по турнірній таблиці МБК «Миколаїв» 88-72. Другу чверть при господарі гри господарі виграли з перевагою в 19 очок, тим самим довели поєдинок до перемоги. Таким чином «Київбаскет» перервав триматчеву переможну серію Миколаєва, а свою продовжив до 2 зустрічей. Найрезультативнішим гравцем поєдинку став атакуючий захисник столичної команди Павло Кортоус, який набрав 20 балів. У Миколаєва 14 очок до свого активу записав Олексій Онуфрієв. Десятого січня громадські організації Миколаївщини створили регіональну платформу реформ з метою сприяти ефективній реалізації національних реформ на місцевому рівні. Для чого об'єдналися учасники Миколаївської регіональної платформи реформ та як нова структура сприятиме реалізації реформ? Які реформи громадськості організації Миколаївщини вважають найважливішими і чому? Про це сьогодні говоритимемо у програмі «Тема дня» о 19:20 на телеканалі «Миколаїв». Гість прямого ефіру Михайло Золотухін, директор головного об'єднання «Фонд розвитку міста Миколаєва», ведучий Федір Бондар. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, телеканал «Миколаїв», на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось о 19:00.